Один із волонтерських логістичних складів. Тут формується чергова партія. Черговий караван допомоги на схід. Нам приїхала допомога з Польщі, з Італії, з Німеччини, від наших волонтерів, які за кордоном. І ми зараз цю волонтерську допомогу, це медичні засоби, це їжа для наших військових, тепловізори також ми виземемо для основної бригади. І оце зараз ми завантажили. Олексій розповідає, на четвертий місяць, на жаль, тема війни стає буденністю. Через це кількість такої необхідної допомоги зменшується. Раз на 10 діб ми їдемо, але це залежить від допомоги, наскільки вона поступає, наскільки вона є. В останній час стало важко збирати допомогу, бо люди якось вже почали думати, що війни немає. На щастя, так думають не всі. Це вже Донеччина. Броня, а на ній медичне приладдя для негайної допомоги. Арсен – французький громадянин українського походження. Після початку вторгнення він живе на дві країни. Я французький анестезіолог-реаніматолог. Я вже живу, я родився в Україні, живу вже 25 років во Франції. От, і коли почалась війна, я прийшов тут допомогти. Тут на сході він медик-доброволець. Арсен уже встиг, так би мовити, понюхати пороху. Нещодавно чоловік із колегами потрапив під щільний обстріл. Відбулися малою ціною. Вижили, але втратили машину евакуації. Ми ходили з колони, ми там в місті працюємо. Как медицинская поддержка, и были обстрелы, когда мы продвигались с ними. Вот. Что это были за обстрелы? Это вот... Артиллерия, миномет, особенно артиллерия. Что с машиной случилось? Машина полностью разбомбила. Больше машины нет. Після цього медик-волонтер придбав у Франції цей джип-пікап, і його вже пригнали на Донбас. Когда военные стоят на передовой, когда есть там обстрелы, когда есть раненые, только такой пикап кейс может забрать человека. Поэтому нужно очень большое количество таких пикапов, которые можно может за минуту забрать раненого и его нам привезти. За короткий час Арсен, крім власної медичної допомоги, тут, на фронті, організував закупівлю і перевезення різноманітних приладів та матеріалів на сотні тисяч євро. Чоловік і надалі збирається допомагати Україні у її боротьбі за власну свободу. Ніна Коломієць, Руслан Сміщук, подробиці телеканал «Інтермарафон», єдині новини.